Синусход – сила природи для вільного дихання носом. Корінь усього в тому, що є два американських президента, і цей період триватиме до 20 січня. Коли один піде, а інший офіційно прийде. І тоді, я думаю, все буде згладжено, спрощено та керовано. І Орбан у соцмережі X написав, що зараз дійсно найнебезпечніше, за його словами, тижні російсько-української війни, що Угорщина зробить усі можливі дипломатичні кроки, щоб сприяти припиненню вогню та мирним переговорам. Путін зі свого боку розкритикував деструктивну лінію, як він каже, київського режиму, який, як і раніше, виключає можливість мирного врегулювання конфлікту. Йдеться на сайті Кремля, звісно ж. 1 грудня президент України Володимир Зеленський заявляв, що представники ЄС і НАТО мають брати участь у можливих переговорах із Росією, тобто не заперечував перемовини про мирне врегулювання. І ось ця розмова Орбана і Путіна відбулася з ініціативи угорської сторони. Двома днями раніше Віктор Орбан зустрівся у Флориді з обраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та підприємцем Ілоном Маском. Після цього на брифінгу в Будапешті міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Угорщина продовжить свою миротворчу місію щодо врегулювання війни між Росією та Україною. На веденні цієї місії Будапешт ніхто не уповноважував. Тобто юридична служба Європейського Союзу повідомила державам-членам 10 липня, що переговори, які угорський прем'єр Орбан провів у Москві з лідером і диктатором Росії Володимиром Путіним, порушили договори у межах ЄС. Все-таки ми згадуємо бекграунд того, що відбувається зараз, що відбувалося раніше. І тоді Сіярто пообіцяв, що цього тижня саме відбудеться ще щонайменше дві події в межах цієї місії, але не навів подробиць. Ймовірно, дзвінок Орбана Путіна – це одна з цих подій. І ми знаємо, що Угорщина – одна з небагатьох країн Європейського Союзу, яка після початку повномасштабної війни Росії в Україні продовжує підтримувати тісні відносини із Кремлем, із Путіним. І Віктор Орбан багаторазово виступав проти європейських санкцій щодо Росії та проти надання військової допомоги Україні. І улітку Орбан, згадаємо, він відвідував спершу Київ, згодом він приїздив до Москви, за що його розкритикували, ще раз наголошу, представники низки країн Європейського Союзу. Після того турне Орбана президент України Володимир Зеленський заявив, що не знав про такі плани прем'єр-міністра Угорщини. Угорщина запропонувала Україні встановити на Різдво припинення вогню з Росією та обмін військовополоненими, пише Орбан. І також пише наступне. Але Зеленський нібито відкинув цю ініціативу, про це заявив Орбан. І він також сказав, так цікаво написав, що вони начебто, ми зробили те, що могли. Ну, якщо ви зробили те, що могли, то ви можете брати і йти на всі чотири сторони. Я думаю, що багато чого цікавого нашому президенту хотілося б сказати пану Орбану, але правила, умовно кажучи, дипломатичного етикету, напевно, не передбачають таких слів. Проте ми собі різні емоції дозволити можемо. І якщо все ж таки оцінювати заяву Орбана, то можна чітко сказати, що він знову маніпулює. А постановка питання виглядає таким чином. Начебто голуб мира Орбан вирішив закінчити війну, і такий поганий президент Зеленський, і така погана Україна, вони закінчити війну не хочуть. Ну, це настільки спрощена модель розуміння ситуації, ну, що прям, знаєте, пояснювати її, ну, дуже-дуже, як то так і недоречно, і недолуго б це виглядало. Але якщо Орбан не розуміє, що війна не може закінчитися без серйозних гарантій, аби вона не почалась вже після Нового року, ну, то що говорити цьому Орбану взагалі можна? Якщо такий політик не розуміє, що Росія в обхід всіх договорів, всіх міжнародних принципів, норм, моралі напала на країну і почала її нищити, і продовжує це робити впродовж 3 років, і Орбан тут хоп, і хоче, щоб все закінчилось. І Новий рік, і тут красиво, так знаєте, і давайте ж, щоб все так дуже добре взяло, і само собою закінчилось. Але бачите, яка перепона, президент не хоче наш. Це абсолютно тотальна маніпуляція. Причому настільки недолуга, настільки от вона, знаєте, брехлива, низька, ну, я не знаю, це навіть на рівні дитячого садочка такі можна формулювання придумувати. Ні на що більше, Орбан.
не спромігся, вирішив сказати ось це. Ну, можливо, переслухав він Путіна, і все ж таки щось йому вдарило в голову, і він вирішив от такий от твіт в Твіттер написати і відповісти нашому президенту. Президент України Володимир Зеленський вже відреагував на телефонну розмову російського диктатора і угорського прем'єра Орбана. Президент України відреагував на цю телефонну розмову, і про це український президент написав в себе в соцмережі X. Зеленський висловив сподівання, що Орбан не буде хоча б Асаду в Москву телефонувати, щоб послухати ще і його годинні лекції. І президент зазначив, що абсолютно зрозуміло, що для досягнення реального миру і гарантованої безпеки потрібні рішучість Сполучених Штатів Америки, єдність Європи і налаштованість абсолютно усіх партнерів на дотримання цілей і принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй. І не треба грати на власний імідж за рахунок єдності, треба дбати про спільний успіх. Зеленський наголосив, що розмови про війну проти України, яку веде Росія, не можуть відбуватися без України. Він подякував обраному президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу і лідерам Європи, із якими ми вже працюємо разом, щоб знайти правильні і сильні рішення заради справжнього миру. А сам Орбан, коментуючи цю розмову із Путіним, заявив, що Угорщина має намір використати всі доступні і дипломатичні засоби з метою сприяння припиненню вогню і миру в Україні. Ну і, власне, як сказав Віктор Орбан, починаються шляхи політико-дипломатичного вирішення кризи. Ну, дивіться, по-перше, поки ви називаєте російсько-українську війну кризою, нам буде дуже важко шукати політико-дипломатичне вирішення. Ну, тому що це війна. А якби це була криза, ми би її вже, певно, вирішили. Знаєте, 3 роки вона би не тривала. А оскільки це все ж таки повномасштабне російське вторгнення на територію України, яке сталося 24 лютого 2022 року, війни, яка триває вже 11 рік, відповідно, то якби хотілося б знайти політико-дипломатичні шляхи в цьому знайти, а не в тому, не в тій кризі, яку ви собі намалювали. Ну і мені подобається ця історія, яку Орбан озвучує, що це найнебезпечніші тижні російсько-української війни. Трошечки так, знаєте, запах горілого, таке відчуття, як нібито ядірка десь, да? Зараз відчувається в повітрі. А чим ці тижні відрізняються від попередніх? Або чим ці тижні відрізняються від наступних? Або чим ці тижні відрізняються від тижнів окупації Запорізької АЕС? Або від тих тижнів, коли Росія підірвала і затопила половину Херсонщини, я перепрошую. Ну, чим цей тиждень відрізняється від попереднього? І чого він найнебезпечніший? Тому що Путін 15 разів повторив, що в нього є орєшник? Мені постійно нагадують про те, що орєшник – це дерево, і воно не літає. Ну, у Путіна так буває, знаєте, він завжди називає те, що має літати, тим, що має плавати, і, відповідно, воно падає, так і не взлетівши. Або навпаки, те, що має плавати, він називає тим, що має літати, і воно йде на дно. Ну, у Путіна буває так з назвами, тому що як лодку назовеш, так вона й попливе зазвичай. Тому орєшник, як ми побачили, він не літає, він падає гучно, голосно, наносячи великі рани українській землі і українському народові. Але він падає. Метал, який падає згори, ну це небезпечно, однозначно. Але це точно не те супероружіє, не та суперзброя, про яку Путін розказує на кожній своїй прес-конференції. Ну і точно не та зброя, яку він передасть потім Лукашенку, щоб він міг натиснути кнопочку в разі чого. Тому що, знову ж таки, враховуючи, що це міжконтинентальна балістична ракета, як про неї каже Путін, вона має певний мінімальний радіус своєї дії. І якщо вона буде стояти в Білорусі, то, відповідно, ну, точно не по Україні нею будуть ціляти. І тут, якби, питання до всіх країн НАТО, які знаходяться поруч. Давайте поговоримо про трек Орбан, Трамп,
Путін. Тому що якась така незрозуміла історія, чому Трамп обирає Орбана і чи дійсно він його обирає. Ми вже знаємо певні історії, які були пов'язані з Орбаном, його миротворчі візити в Україну і в Росію до Китаю. Можливо, цей ланцюжок теж знову розглядає Трампа, можливо, ні. Чи ставитесь ви до цього серйозно і чи потрібно українцям розглядати цю тему серйозно? Ну, я ставлюсь цілком серйозно до цього, хоча я бачу багато скепсису в нашому українському медіа, соціальному середовищі. Ну, мовляв, Трамп називає його там відповідними епітетами, і це взагалі не серйозно і так далі. Ну, справді, якщо брати, перепрошую, Орбан. Саме про Орбана я маю на увазі зараз. Справді, Орбан робив чимало заяв непривабливих по відношенню до України, але, задаємо, Трамп зробив їх не менше в період своєї виборчої кампанії. І в нас ставлення до Трампа переважній більшості було негативне. Зараз, от коли там дивимося соціологію, от буквально останню, там Нова Європа, Центр Нова Європа опублікував буквально вчора, то у нас 44% українців підтримують Трампа. 44%. Угу. Це в тому числі сталося на тлі падіння довіри до Байдена. В минулому році довіра до Байдена була 82%. Зараз вона опустилася, ну, доволі серйозно, якщо там не помиляюсь, 50% з лишнім. Але поряд із тим. Тобто ми все-таки, українці, чутливі до ситуації. Не скільки до людей, а до політиків, до ситуації, яку ці політики створюють. Тому що, ну, Байден сам винний в тому, що він так серйозно втратив довіру українців, хоча йому, як на мене, в принципі, я думаю, байдуже. Наскільки ми йому довіряємо, він займається більше своїми питаннями, американськими, так само, як і Трамп. Але Трамп сьогодні сказав, не сьогодні, а в інтерв'ю, якщо не помиляюся, французькому виданню, Paris Match, це сталося у суботу, нібито в суботу чи в неділю ще. Інтерв'ю вийшло сьогодні, ну, принаймні, його сьогодні цитують. Він говорить про те, що найскладнішими двома питаннями для нього є Близький Схід і російсько-українська війна, хоча Близький Схід менш складне питання, але не менш важливе. І, звісно, йому потрібно, в нього така ціль зараз припинити цю війну в будь-який спосіб. От якраз у цей момент будь-який спосіб і означає, що Трамп буде використовувати усі доступні інструменти для того, щоб проводити переговори, з'ясовувати позиції переговірних сторон, тиснути на когось, домагатися своїх цілей. Усі. Орбан – це один з таких інструментів. Тим паче, давайте не забувати про те, наскільки позитивно відгукувався Трамп про Орбана. Орбан вже двічі був у Трампа на аудієнції. Двічі за цей рік. Це також дуже показово. Понеділок він провів із ним 3 години у розмові. Це немало, це багато. Це більше, ніж Трамп проводив навіть із Зеленським. Тому Орбан відіграватиме одну з ключових ролей у питаннях якраз комунікації. Команди Трампа і Путіна, в тому числі, давайте от спостерігаємо за тим, як буде Трамп рухатися зараз між країнами. Ну, він, завтра він в Туреччині, він буде зустрічатися із Ердоганом. Післязавтра він може бути в Пекіні. Ще за 2 дні він може бути в Москві або в Азербайджані, навіть в Києві. Тобто Трамп фактично доручив сьогодні певну місію Орбану для здійснення таких контактів, з'ясування позиції. І така інформація буде йому передаватися. У мене в цьому абсолютно немає сумніву. Тому треба ставитися до Орбана серйозно. Це сьогодні, попри його там всі негативні сторони, позиції і так далі по відношенню до України, справді є учасником, він політиком геополітичних процесів. Перемога Трампа в великій мірі сприяла тому, що Орбан піднявся дуже серйозно. Відношення до нього з боку його колег у Європі точно не змінилося, але з ним будуть більше рахуватися. І рахуватися не стільки з ним, як з Трампом, тому що Трамп може допомогти Орбану. Ну і потім, зверніть увагу, Орбан займав завжди дуже таку хитру позицію. Він товаришує з Путіним, він товаришує з Сі Цзіньпіном, він товаришує з Трампом, з усіма. Це йому не додасть, як, наприклад, там політику світового масштабу для того, щоб він зростав і таке інше. Але це йому забезпечить стійкість. Він залишатиметься в орбіті інтересів того ж самого Трампа, uh-huh. Путіна, Ердогана, Сі Цзіньпіна. І для нього це важливо, ми мусимо це розуміти. Да, він листоноша. Але той листоноша, з яким, ну, якого не можна виставити за двері.
Йому треба їх відчиняти, його запрошувати. Я саме про це говорю. Він як сам важковаговик ніякий. Він не ухвалює рішень, але він забезпечує комунікацію. У цій частині треба ставитися до нього серйозно. Це не просто так, знаєте, ну що завгодно. Я розумію і розділяю позицію Володимира Зеленського, який сьогодні сказав, що ну сподіваюся, що Орбан не буде телефонувати Башару Асаду, щоб ще в нього вислуховувати лекції. Розумію обурення Зеленського, тому що буквально два дні тому він розмовляв сам особисто з Трампом, а сьогодні до цього процесу підключається Орбан. Але по факту так є. Отака жорстока дипломатія, тим паче в умовах російсько-української війни, вона нам може не подобатися, але те. Це те, з чим нам доведеться працювати. Переговорні амбіції та бажання виказували не тільки Орбан, а ще й Ердоган, якого ви згадали. Тоді моє питання таке, а чому саме от Трамп ну, в якоїсь мірі покладається на Орбана, а не, наприклад, того ж Ердогана, з яким вже були успішні кейси? Я тут поправив би, перепрошую, з цією повагою до сформульованого вашого питання. Орбан і Ердоган не виказують переговорних амбіцій, вони виказують своє бажання бути посередниками. Ну, маю амбіції... на увазі це, так. Це дуже важливо, тому що от зараз Росія активно, ну, впродовж сьогоднішнього дня, я робив тут аналіз у себе на каналі цих всіх заяв Захарової, Піскова і так далі, що відзначаю, Росія намагається запхнути у західні медіа і в голови західних наших партнерів те, що Україна проти переговорів. І вони давно про це говорять. Проти, Київ не хоче. Ні. Зверніть увагу, Трамп, він з подивом для Нью-Йорк Пост сказав, виявляється, Україна хоче переговорів, Україна хоче зупинити війну, це щось нове. Можливо, справді раніше нас не чули. Зараз нас чують. І тут уже питання не в тому, хто буде посередником, так? А питання в тому, чи є бажання у сторін домовлятися. Є бажання сьогодні, озвучене офіційно Зеленським, президентом України, про те, що ми хочемо зупинити війну. І є таке саме бажання у росіян, тому що вони вже, от Нарешкін буквально вчора, очільник Служби зовнішньої розвідки Росії, сказав, що вони вже почти досягли всіх цілей СВО. Ну, почти, да? Ну, майже-майже. Готовлять руське населення до того, що СВО буде згортатися. І Захарова сьогодні підтвердила, що вони отримали пропозиції від Трампа, але, як вона каже, вони не конструктивні, ми не можемо їх всі підтримати. Але вона це підтвердила. Вона говорить, що пропозиції від Трампа конструктивних не надходило. А, ну, звісно, вони ж прагнуть одного території, денацифікація, демілітаризація, Стамбульські угоди, це вже було зараз повторено. Тобто, переговірні сторони, вони готові до переговорів. Зараз питання формування позицій переговірних, які однозначно будуть здійснюватися за посередництвом когось. Ердоган допустився, як на мене, дуже серйозної, ну не те, що помилки, да, а я вважаю публічної недоцільності виказати своє протистояння Сполученим Штатам Америки. Буквально днями він сказав, що ми от з Путіним самі є великі, да, ми самі класні, і ми тут покажемо всім кузькіну мать, перепрошую за це слово, ну але так воно, в принципі, з уст Ердогана виглядало. Це буквально було за кілька днів до того, як Башар Асад за день втік із Сирії. І він справді вважав, що ну, він досяг неймовірного успіху в Сирії. Це є його такою локальною перемогою на Близькому Сході, що відкриває йому нові перспективи, можливості. І він закинув Америці, що Америка – це зло. Я розумію, що ніколи таких теплих відносин у Ердогана із Трампом, із Байденом, і взагалі з американськими президентами не було. Він намагався і намагається до неї балансувати на трьох стільцях. Це близькосхідний стілець, це Росія, це Захід. Намагається втримуватися якось так рівновіддалено, але не зменшуючи своїх апетитів на панування на Близькому Сході. Втім, сирійська історія для Ердогана не означає перемогу. Це лише така ситуативна вигода йому, і то вона не повна. Абсолютно зрозуміло, після падіння режиму Башара Асада і приходу туди абсолютно інших політичних сил, які частково співпрацюють з Туреччиною, частково ні, то Ердоган має непрості відносини з Америкою, і Трамп навряд чи йому буде пропонувати посередництво. Трамп чудово розуміє, хто такий Ердоган. Хоча Орбан мало нібито чим відрізняється від Ердогана, втім, є один момент, Ердоган претендує на лідерство в регіоні. Орбан на це не претендує. Тобто у них ну, вагова категорія абсолютно різна. Втім, я не виключаю того, що Ердоган також буде посередником. Але посередником буде не лише він один, а в тому числі буде і контактна група, яка створена за участі Польщі, Німеччини, Франції,
країн Балтії, ймовірно за все, вона була анонсована буквально позавчора під час візиту до Києва Мерца, очільника ХДСу з Німеччини. І вона, як на мене, працюватиме. Продовження її завтра буде вже от у Польщі, коли Макрон зустрінеться із Дудою, із Туском. Вони обговорюватимуть, в тому числі, миротворчу місію. Тобто ми посередників побачимо багато. Втім, якщо говорити про Орбана і Ердогана, Орбан – це не посередник. Це просто, от, знаєте, такий зв'язківець. А Ердоган може бути посередником. Втім, зараз, як на мене, його позиції доволі сильно похитнулися на тлі сирійської історії. Втім, послідкуємо поки що, як воно буде виглядати. Можливо, Ердоган швидше буде представляти інтереси Росії, аніж наші. Я також цього не виключаю. Пан Валерію, ви згадали про опитування «Нова Європа», де понад 44% українців довіряють Трампу. І це також окреме цікаве питання, тому що в цьому ж опитуванні 40% респондентів вважають, що Україна має йти на переговори лише після того, як Росія виведе свої війська хоча б на позиції до 24 лютого 2022 року. Що Трамп сам по собі не декларує. Про що це каже? Чому українці так стали різко довіряти Трампу, при тому, що мають власну думку щодо завершення війни, яка розходиться, умовно кажучи, з, можливо, офіційною позицією Трампа, можливо, з полуофіційною позицією Трампа? Ну, так не було б цього питання, не було б цієї відповіді. От просто переберіть з опитувальника питання 23 лютого 2022 року, все, на нього ніхто не відповідає. Тобто ті, хто проводив дослідження, запропонували такий варіант і так сказали, да, окей, нормально. Ну, можна поставити 91-й рік, там взагалі буде 100% українців. Ну, я образно кажу. Тобто, але ж там ще є незв'язні речі, по-вашому? Абсолютно. Угу. Абсолютно. Угу. Тому що, ну, таке питання просто поставили в опитувальник на замовлення. На прохання замовника. Окей, окей. Тобто, з'ясували. Да, тоді не будемо довго залишатись на цьому питанні. Ні, це важливий момент. Я лише хочу поточнити на рахунок цього опитування, бо коли говорять про готовність до переговорів, там ще було такий цікавий нюанс по регіональному розподілу. От ті, хто проживає ближче до західної частини України, ті менше хочуть переговорів, менше хочуть переговорів. Київ приблизно 18%. А ті, хто проживає ближче до лінії фронту, ті хочуть переговорів не за Зважно від умов, там майже половина населення. Хто ближче до фронту, той хоче переговорів, тому що вони стомились від війни. Хто далі, її менше бачить. Тому це питання там, які умови. Там і про гарантії безпеки говорилися і так далі. Тобто, ну, опитування собі як опитування, розумієте? Але що стосується, ну, самої перспективи там виходу, да, то ні. Трамп же загалом, ну, зараз ми розуміємо, що росіяни самі по собі не вийдуть на кордони, до прикладу, лінії розмежування 23 лютого 2022 року. Ну, це нереально. Давайте ми будемо, як кажуть, вже оцінювати ситуацію з точки зору того, що відбувається, тому що росіяни справді отримують зараз тактичні переваги на Сході. Якщо говорити про позицію Трампа, так її ж немає. Її на сьогоднішній день ще немає. Є позиція закінчити війну. Кая Калас, висока дипломатична представниця Європейського Союзу, яка замінила Бореля, от дуже слушно в цій частині сказала, що, ну, треба бути дуже обережним у своїх прагненнях зараз швидко завершити війну. Тому що справді Україна має мати сильні позиції. Не випадково там навіть адміністрація Байдена намагається зараз і санкції додаткові ввести по нафтових питаннях проти Росії, і зброї більше дати, ну, щоб хоч якось сформувати кращі позиції України. Трамп поки що в цьому не зацікавлений. Ну, я не бачу в нього високого інтересу. Він не говорить проти, але він і не висловлюється за. Тобто він формує свою позицію, для нього головне зрозуміти, до чого можна примусити Росію і Україну, щоб це завершилося. От як конструкція зараз виглядає. І, звісно, в цьому контексті не варто скидати зважелів і китайський фактор, про який говорить Кая Калас, тому що тут важливо, ну, вона каже, для Трампа зрозуміти, що якщо ви не будете допомагати Україні, ви покажете силу Росії. Будете допомагати Україні, ви покажете слабкість Росії і слабкість відповідної Китаю. Ну, логічний зв'язок, тут все зрозуміло. Але чи готовий до цього Трамп? Ні, в нього інше бачення геополітики. Сьогодні навіть така дуже цікава історія сталася в адміністрації Байдена. Байден підписав нову секретну концепцію національної безпеки США. І, як на мене, це так в піку Трампу, для того, щоб він її продовжував. Але я думаю, що це така, ну, історія, вона не спрацює. Бо Байден намагається примусити зараз схилити Трампа до зовнішньої політики саме в тому векторі, який він здійснював. Трамп бачить по-іншому її цю політику. Хоча ціль однакова.
Це велич Америки. Америка має бути великою. Ну, бачите, ці ж ідеї з приєднання Мексики і Канади. Це ж теж може видаватися крінжатіною на перший погляд, але Трамп абсолютно серйозно про це говорить. І це небезпечно. Це дуже небезпечно. Тобто у нього своє бачення того, як може завершитися війни і так далі. І зараз не доводиться говорити про те, які сценарії він виношує. Але те, що вони неприйнятні для Кремля, бо такі заяви лунають з боку Захарової устав, ну, рахуйте, з це озвучує МЗС Росії. Це вже вселяє якусь надію. Тобто все так, як Путін хоче, так не буде. Трамп на це не піде. І дуже добре, я хочу в цій частині зазначити, що зараз риторика з Офісу Президента, вона така, ну, дуже приваблива, я вважаю, для Трампа, тому що Зеленський хвалить Трампа, він говорить, що він справді сильний політик. Ну, направду, другий раз виграти вибори в США, це не кожному під силу. Попри те, що там є за що критикувати Трампа, що він говорить. І от його там політика митна і так далі, вона призведе до серйозних катаклізмів у світі. Але на даному етапі от якраз підтримка Трампа, вона дуже правильна. Нам потрібно схиляти його на сторону України, а не на сторону Росії. Орбан спілкувався годину з очільником Кремля у середу 11 грудня. Про це він написав в соцмережі X. І, як розповів Орбан, він вранці мав дійсно годинну телефонну розмову із диктатором, російським терористом Путіним. І угорський прем'єр заявив про найнебезпечніші тижні російсько-української війни. Що стало, на вашу думку, приводом для телефонної розмови Орбана і Путіна? Бачимо вже реакцію президента України Володимира Зеленського на ось це. І далі ми з вами обговоримо ще, які плануються зустрічі і розмови. Проте ваш коментар стосовно ось цієї телефонної розмови. Ну, насправді, із того, що я знаю з дипломатичних джерел, то Орбан їздив до Трампа і просив дати добро на його так звану миротворчу місію Орбана. Вона, звичайно, більше похожа на троянського коня Орбана. От, але, типу, він поїхав, зустрівся з Маском, значить, попросив Теслу зі знижкою. Ну і, типу, право їздити від імені Трампа по Україні, Росії і Китаю. І, типу, всім розповідати, що ось дивіться, типу, Орбан приїхав, привіз мирний план, ну і все таке. Насправді, він дуже хоче, це десь втішує його амбіції, він людина з багатьма комплексами. Ну, а тут якраз таки так звана миротворча ініціатива десь, ну, посилює його політичні бали, економіку він вибудувати за час перебування в Євросоюзі не зміг, а там добрих два десятка років і при владі, і в Євросоюзі. Далі армію вибудувати він не зміг, крім пістолетиків, вони так нічого не навчились виробляти. Ну, от, ну і інших речей він зробити не зміг. Тому от зараз намагається за чужий рахунок виїжджати. Плюс він мріє, що ось ця мирна ініціатива призведе до нашого програшу. Ну, от, бо все ж таки його ціль – це вкрасти прекрасне українське місто Берегово. Ну, от, і, можливо, зробити там виноградники, але так як якщо їхати по Угорщині, не сильно багато їх там видно, тому може просто забрати, щоб забрати, знаєте. От. І це якраз таки суть того, чому він це робить. Паралельно з цим він, ну, дуже сильно заревнував і зразу полетів до Трампа, коли почув, що ведуться розмови з прем'єр-міністром Австрії. І він дуже сказав, та як же ж так, він же ж хоче бути цей постійно другий все життя. І тут же ж начебто інвестував Трампа найперший, і тут зараз під носом забирає. То от він поїхав і зараз буде літати по всіх країнах. Ну, от, ну і третє, що це ж буде паралельно із Келлогом. Келлог буде робити наступну історію. Келлог буде намагатися приїхати в Україну, я думаю, дуже скоро. От, Келлог буде намагатися теж зустрітися з Зеленським, з Путіним. Ну, зрозуміло, йому буде це робити простіше, бо теж ніхто ж не обіцяє, що з Орбаном всі захочуть зустрічатися. Зустрічі з Орбаном, вони ж теж уже політично марковані, зустрічі з Орбаном, вони насправді виглядають більше як піар самого Орбана. Бо якщо він по дві години, по годині буде сидіти з Путіним на зв'язку, зрозуміло, що незалежним посередником ви його назвати не зможете. Це все буде така пропутінська прокладка і дотація якраз таки в фонд
інвестиції окупації Закарпаття. Ну, але знову ж будуть дивитися, наскільки там близько він буде до Трампа і наскільки Трамп буде просити, щоб з ним зустрілись. Поки що, ну, Орбану більше треба ці зустрічі, ніж нам. Пане Микола, також стосовно того, що угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан зустрінеться в Туреччині з президентом країни Реджепом Тайпом Ердоганом. Про це агентство одному з MTI повідомив глава прес-служби прем'єра Угорщини. Пише про це «Європейська правда». І також, окрім того, що угорський прем'єр планує зустрітися з Ердоганом, вже перед цим канцлер Німеччини Олаф Шольц поговорив з президентом Туреччини, і темою розмови стала ситуація в Сирії, де опозиційні сили повалили відповідно режим Башара Асада. Яка зараз тут роль Ердогана, тому що бачимо комунікацію Шольца з ним, потім вже Орбан планує зустрітися з Ердоганом, поговорити. Ну, Ердоган на коні, Ердоган Трампу показав, що він може разом з союзниками вибивати і валити такі режими, як режим Асада Путіна. Знову ж, це ж не просто сам Асад там був, це спільний режим путінський, він наполовину, а можливо навіть на 75%, знову ж таки, цей же ж біг в Москву. Тікав. Ну, от, і знову ж таки, як кажуть, 135 мільярдів начебто прихватив. Я, правда, не сильно вірю, як з собою фізично такі гроші можна вивезти. Якщо вони є десь на рахунках, наприклад, в Дубаї, в Саудовській Аравії чи в Швейцарії, друзі, давайте заморозимо і за ці гроші просто виплатимо сирійським біженцям, а другу частину дамо на війну. Можемо поділити, до речі, пополам. Наші дрони там теж літали, допомагали. Так що можна щось їхнім біженцям, а щось дати на війну проти Путіна. Це теж непогано. Але насправді друга історія, що Ердоган показав силу, тобто, що він в своєму регіоні може впливати, що він може реалізовувати дуже складні операції і що він може робити їх успішними. Ось це дуже важливо. Трамп таке любить, то, скажімо так, якщо до цього Трамп не впевнений був, готовий він його пускати до себе в кабінет не пускали, то зараз йому двері відкриті, і більше того, там уже й буде стояти чай в красивій турецькій піалі, і можна буде там навіть дуже смачно попити чаю, поговорити про політику, про політичне майбутнє. Більше того, і Іран, і Туреччина, і Ізраїль – вороги, але сходяться на одній меті. В регіоні їм заважає Іран, і якраз ці дві країни зараз є протагоністами військової операції в Ірані. Це буде, до речі, дуже вигодно Азербайджану, там добрий десяток мільйонів їхніх співгромадян живе. Ну, але посчитали, що така операція може мати місце бути. От, і, скажімо так, не виключають зараз, що можуть піти потім цією великою широкою коаліцією після класної, успішної кампанії в Сирії, можуть піти на Іран. Для нас це непогано, тобто це не розмиє сили, бо це буде місцевими силами Ізраїлю, Туреччини і багатьох інших. Але, типу, нам це буде класно, бо Іран не зможе допомагати Росії. Ну і будуть бачити, що путінські союзники просідають, і загалом справи мати з Путіним токсично. Путін за цей час втратив і Сирію, він втратив Карабах, він втратив зараз втратить зараз Грузію, він підпустив НАТО в Фінляндію і Швецію. Зараз якраз ще Україна зробить свої правильні ходи. Ну і зрозуміло, що можеш і втратити Іран. Тому насправді він такий шашечник, типу, який з претензією бути гросмейстером в шахі, але він програє всюди, до чого доторкається.